Зима прийшла. Вже із 19 листопада температура повітря знизиться до мінус 6 вночі. У день не більше плюс 2, попереджають у гідрометцентрі, прогнозують сніг, ожеледь, налипання мокрого снігу та хуртовину. Північно-східний вітер розженеться до 20 метрів на секунду. По всій області оголосили штормове попередження. Надзвичайники закликають пересісти на громадський транспорт, аби зменшити кількість можливих аварій за участі приватних автівок і не заважати комунальникам, якщо у них виникне потреба працювати над розчищенням доріг. У випадку аварії телефонувати 102 або 112. По можливості утриматися від пересування, по можливості, якщо немає крайньої необхідності. Стосовно автомобілістів, це готовність автомобілів, наявність зимових шин на автомобілях, дотримання швидкісного режиму, дистанції. На всіх основних наших магістралях на базі автозаправних комплексів створені так звані пункти обігріву, де можна зупинитися, обігрітися, пережити ту негоду. Якщо вже у вас сталася якась біда, спіткала на дорозі, то не треба панікувати. Є служба порятунку, телефони є, повторюю, 101 або 112, 102 поліція, 103 медицина наша. Кожен із цих підрозділів готовий прийти на допомогу, в залежності від тих обставин, які з вами сталися.